Важкі бої під Креміною. Наші воїни тримають оборону. За даними Інституту вивчення війни, на лінії Куп'янськ-Сватове-Кремінна ворог знизив темпи наступу. Проте обстрілів не припинив. Щодня деокуповані населені пункти Луганщини потерпають від російської артилерії та авіабомб. Оперативна пауза у росіян на окремих напрямках спостерігається тільки на землі, бо вони зазнали значних втрат. Обстріли з літаків, гелікоптерів, а також артилерії не стихають. Учора авіаційних ударів зазнали Новоселівське та Невське. Від ствольної та ракетної артилерії постраждали Невське та Білогорівка. Людям, що залишилися у звільнених населених пунктах, попри руйнівні обстріли, волонтери надають гуманітарну допомогу і, що надважливо, медичну. Днями мешканців Макіївки відвідали лікарі. Лікар місцевий працює з місцевим населенням, тож всім вимірюють тиск, цукор, тож всі будуть здорові. І головне, щоб було дуже тихо. А це щемливі кадри зі зруйнованого окупантами Вугледару. Люди тут отримали можливість помитися у теплій воді. Емоції місцевих крають серце. Тільки не сховаєшся. Ви зможете приходити хоч кожен день, коли все працює. Нещадно ворог щодня нищить Донеччину, руйнує інфраструктуру та людські житла, позбавляючи місцевих усього, що вони мали за мирного життя. Минулої доби регіон знову зазнав десятків обстрілів. Окупанти гатили з артилерії та авіації. Ракетою росіяни вдарили по Краматорську. Є постраждалі серед цивільного населення. Росія вбиває цивільних. За 29 вересня росіяни поранили одного жителя Донеччини. У Дружбі ще шестеро людей в області за добу дістали поранень. На Бахмутському напрямку ворог безуспішно намагався відновити втрачене положення в районі Кліщіївки Луганської області. В зоні відповідальності ОСУВ «Таврія» на Авдіївському, Мар'їнському, Шахтарському напрямках противник здійснив понад 20 невдалих атак в районах Тоненького, Мар'їнки, Новомихайлівки та Старомайорського Донецької області. Також безуспішно намагався відновити втрачене положення південно-західніше Авдіївки Донецької області. На Бахмутському напрямку наші воїни мінусують техніку та живу силу окупантів. Це кадри третьої штурмової. Розрахунок ворожого БПЛА наші захисники відправили на той світ. Просування наших оборонців триває. Це кадри 22-ї окремої механізованої бригади. Вони працюють на околицях Кліщіївки. Росіян знищують мінометним вогнем. А це історичні кадри з деокупованої Андріївки. Воїни 3-ї штурмової напередодні показали, як зачищали ворожі позиції та виганяли росіян. Дом, в той дом. Давай, я буду крити. В окно. Після того, як були взяті перші будівлі селища, штурмовики почали просуватися вглиб населеного пункту та зачищати підвали зруйнованих споруд. Таке просування нашим оборонцям дається важкою ціною. Проте кожен розуміє, заради якої мети, аби нога окупанта більше не торкалася української землі. Із вірою у Збройні Сили України Олена Томіна, Євген Соломін. Подробиці телеканал Інтер. Марафон. Єдині новини.